Здоровий спосіб життя неможливий без здорового, збалансованого харчування. Більш ніж наполовину здоров'я людини залежить від способу життя, який вона веде. Особливо це стосується їжі. Повноцінне харчування – це запорука здоров'я, гарного самопочуття та дозволяє попередити розвиток багатьох захворювань. Людина є гетеротрофом. Вона не може самостійно синтезувати в своєму організмі потрібні для неї органічні речовини. Вона ці органічні речовини вживає разом із їжею. Що таке органічні речовини? Білки, жири, вуглеводи. Крім органічних речовин, є ще неорганічні речовини, які є мікроелементами, мінеральними речовинами. Є мікроелементи, є макроелементи, є хімічні речовини, яких знаходиться велика відсоткова кількість відносно в організмі, повинна поступати в організм, і є мікроелементи, яких дуже-дуже мало, але вони все одно потрібні в організмі. Окрім видів потрібних нам ферментів для здорового функціонування організму, ми повинні також знати щоденну норму їх вживання. Є таке поняття – гарвардська тарілка харчування. Вона каже про те, що правильне співвідношення органічних, неорганічних речовин, їх поєднання, воно призводить до того, що організм функціонує нормально і якісно. Неправильне співвідношення, перебільшення якогось типу їжі, якогось типу продукту, ну, наприклад, вуглеводів, харчуватися картоплею, макаронами, хлібом у великій кількості і мало вживати помідор, огірок, наші продукти, продукти, які ростуть в тропічних странах, ті ж самі авокадо, наприклад, да, або інші. Це може призвести до не кількісного, а якісного голодування. Тобто організм не буде отримувати корисні речовини, які необхідні для його роботи. Аби наситити власний організм, є гарна альтернатива фастфудам. Овочеві страви влітку – найкращий шлях підтримувати власне тіло в здоровій формі. Можна запікати овочі, фрукти. Можна зараз, ось піде трішечки пізніше, піде сезон кабаків, які теж містять велику кількість корисних речовин, які, до речі, можна комбінувати з морквою, з яблуками, запікаючи їх. Да? Можна робити овочеві мікси, салати. Ще древні мудреці стверджували, все, що ми їмо, це ліки або отрута, в залежності від кількості. Більшу частину нашого раціону ми готуємо власноруч, тому саме від нас залежить якість майбутньої страви. Їжа проходить термічну обробку, в ній відбуваються хімічні зміни, і ці зміни можуть бути як корисними для організму, так і негативними для організму. І от оцю тонку грань необхідно дуже чітко враховувати, тому що одна і та сама їжа у свіжому вигляді, той самий продукт, і один і той же самий продукт у приготовленому вигляді, вони можуть бути у свіжому корисному, приготовлено неправильно, приготовлено може бути некорисне для здоров'я, нанести шкоду здоров'ю. Гарним та легким перекусом можуть бути горішки та сухофрукти. Оскільки це сухофрукти, вони не так швидко будуть псуватися ось в таку спеку. Оскільки це горішки, вони також не так швидко будуть псуватися. Тобто це, як на мій погляд, ті продукти, які бажано з собою брати в якості перекуса, і ми не будемо хвилюватися, що протягом доби, жаркої доби, да, протягом цього робочого дня, вони не зіпсуються. Крім того, вони зберігають свої смакові якості, сушені фрукти, да, я вже сказала, і вони є корисними. Варто віддати перевагу здоровому способу життя і збалансованій їжі, підкреслює дієтолог. Звісно, повністю відмовлятися від страв швидкого приготування не обов'язково, адже головне – знати міру. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.